Добрий ранок, благословеного всім дня. Дощик у нас був вчора з вечора і вночі був. Бачите, як часничок мій піднявся. О, бачите, як бочевідки росте. О, бачите. Цибулька, звісно, менша, але воно так і должно бути. Я хочу зеркало витерти. Просинається першим ділом. І не їсти, ніде нічого. Зразу требовані деньги. Деньги на енергетики. Кажу, немає енергетику. Є, я знаю, де є. Кажу, Ігор, війна. Які енергетики? Треба, щоб їда була, щоб не було вас чим годувати. Ніхто не робить, блін, ніхто ж ніде нічого, кажу. Откуда ж, брат, одні я таблетки, кажу, купляю? За це, що получу свої 1500? Не понімає, просто не понімає. Не понімає, хвороба, хвороба. Я страдаю, як той казав лікар, він не пойме, він не пойме, він знає, що йому хорошо. От сигарет, йому треба скурити 2 пачечки сигарет, йому треба зробити те, що він любить. Випить те, що любить. Він горілки не п'є. Пиво іноді. А от оця цю гадость, уже він мене на той світ зажене. Хай люди знають, що мені вже робить. Що робить, кажу, Ігор, нема грошей. Я нічого не знаю, ви мої родителі. Все, ви мої родителі. Значить, ви повинні мені давати на удовольствие, яке приносить одне горе. Те, що через 5 хвилин міняє трусики. І кажу, Ігор, ні порошка, нема стирального, нічого. І кажу, оце раді того от нечистої тої сили, гадості, кажу, умирать, що вже не держання, скоро у памперсі будеш ходити. Уже зараз треба памперс. Мовчу, нічого не кажу. Але якби знали, яке страдання. І кажу, покину, поїду, куди очі бачать. Не видержу. Просто не видержу. Господи, дай мені сили. Да тут нерви, безсонні ночі. Оці тривоги, оці взриви, що робиться? То в озеро скинули, то знову розбомбили з боку, там хати людей, мирних людей бомблять. Невинних ні в чому. А це ж усе сльози, це ж усе... Це ж усе переживання, скільки вже його, того здоров'я треба, щоб оце все переживати, переносить. Трусить. Вже просто слов немає. І жалію всю душу, вложую, віддаю все, щоб було добре. Я кажу, он як ходить один, теж так і ходить. Мама в галошах водить. Я кажу, бач, кажу, Вова, Ігор курить із раночку до часу, до 2 ночі. Курить, розкошує. Не з'їм, не куплю таблетку собі, а все йому. А ти, кажу, бач, приходиш, да що в Ігора стріляєш, Ігор тобі дає. Хай би ж ти купляв, ти ж маєш пенсію пожизнену, в Ігора ж не пожизнена. І велика його пенсія, не так, як Ігор получає 1900. А чого я буду пенсію получати? Мама в мене є на те. Хай збирає, мама лучше знає. То він мені заяві, знаєте що, бо каже, він зовсім больний на голову. Ось, він больний на голову. Ні, кажу, Ігорочок, він понімає, що треба, що не треба. Значить, виходить, що? Наоборот. Наоборот, напевно. Ні, і все. Ні, і все. Доладнє дитя, золоте дитя, ніколи не матюкнулося, воно обіжене, воно боліє, воно нещасне. Але хоча б трошечки, хоча б, щоб чуть-чуть прислухався, хоча б чуть. Ну, іноді буває таке, що, да, мама, ти правду кажеш, да, я постараюся,
береться потім за своє і все. Потім каже, ото я неправильно, на що я так? Оце так. Для стекла немає, я взяла таку цю тряпочку, чуть її намочила та витерла, дай. Нормально вроді. Так мені лучше видно в камеру перевірити, чи чисте, чим щось до цяточка. Нема коли. То туди, то сюди, то туди, то туди поїдеш, то пойдеш. Уже вчора холодно, то ногами треба було. Кажу, не мовчить. Тоже мама дзвонила, що їй сказали, що не положено першій групі інваліду дитятку. Не положено допомогу. Ну як можна це терпіти? Ну скажіть, пожалуйста, як можна це видержати? Вчора було так холодно, була така холодіна. Вообще. А сьогодні вже потепліло, то ще трошки хай потепліє. 10 часов. Може, з'їжджу вже сьогодні, да, візьму це агроволокно. Да, парнічка треба робити, посіять щось. Трошки гной розкинуть. Там у нас є гноярка, де ми скидаємо все. Там де що таке. Яка бур'янина, воду там, де що не доїмо, отаке. Там можна трошки його накопати. Щось треба зробити. Сьогодні таке сонечко, вже гарно. Вчора був день тяжкий, неспокійний зовсім, і ніч. Але все одно тримаюся. І збираю всі сили докучі, щоб хоча б якось щось робити все одно. Ми живі, і слава Господу Богу, що ми проснулися, ходимо, чуємо, бачимо. І треба помалу щось робити. Не здаватися. І ви не здавайтеся. Терпіння вам, Божого благословіння. Беріть себе в руки, бережіть своїх рідних. Ось так. Всього вам найкращого. Десь немає моїй підписчиці Пшенічної Любочки з Дніпропетровська. Не знаю, де вона. Десь вона не обзивається. Чи там усе добре. Якщо ви є, то хоча б смайлика поставте, я буду знати, що все нормально. Як не нормально, але що є. Бажаю, щоб всіх було здоров'я, крепке. Це все пережити, щоб воно вже скінчилося все. Щось трошки затягується, щось затягується. Але Бог допоможе. Я знаю, я вірю. І все буде добре. Пов шостого взяла ту шапку, дає, взяла там яка зверху. Трохи її розв'язала. І там гнітками шила, взяла, зробила її як не таку високу. І так виложила, як мені більш-менш, я типу форму їй придала. І там як зашила, потім одягну, покажу вам. Бо вона якась така була, дуже багато лишнього, там як аж важко було, ніби то, як воно багато звисає, воно лишнє те. Збралася по агроволокно. Взяла свою кепочку. Не знаю. Що такий взорчик. Ну, така більш вже весняна, бачите. Я так шила, щоб форма була, щоб потім його не дуже виложувати. Це не дирки, це ну, ці такі, що тут ось доє.
Репомірею. Ну, якось так. Сьогодні сюди якось такої голови вже. Я не люблю таких цих беретів. Може, нормально. Ну, ось так. Я думала його одурвати. Ми, може, хай буде трошки розове таке. Я так люблю такі цвіта. Тут якось отак вона, а сюди я її якось сунула і тут і зшила. Не знаю, може нормально піде. Ну так. Вже надоїли ті шапки. По 5 год тим шапкам. Їх багато, але вже теж надоїли. І буде так. Ось так. Думаю, подобає цей шарфик. Піде, так? Да? Такі справи. Ух. О. Нічого, Ігор. Привіт всім, ви на каналі у Ігора Віталійовича. Пилісос працює. Купила агроволокно, ну і щось потягнуло. Ну, якусь сережку потягнуло. Даже не знаю. Народив. Мені запаху такого, що я прийшла, думала, що зразу кончиться. Алергія у мене, я алергетик. Вон палю оці палочки, аромапалочки. Каже, я думав, що коли ти прийдеш, то вже його не буде. Я думала, що в мене щось пожар якийсь горіло, чи що горить щось. Відкривала окна. Почала закашлюватися, капець, аж бекала, кашляла. Щас чайок куп'єм. І я на город. 6 метрів. А, 3 метри купила. Якщо я його розріжу, то буде 6 метрів, по-моєму. Ну, великий кусок агроволокна. Ось агроволокно. Бейкон. Ну, таку сіяла осінню. Все місяць 100 днів. Бачите? Наступні новини. Захід на 5 хвилин. Марафон триває. Вадим Кап'яковський, студії далі. Зауважу також, що зараз у Києві відбій тривоги, тому будьте уважні і стежте за повідомленнями. Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримуємо українську армію за Києва. Встановку. Ну, у четвертому місяці теж можна висівати. Де я питала, кажу, що це тільки осінню. Але подивилися, що її можна і зараз. Вона щось в мене, я не знаю, чого вона так полюбила в мене рости. Отак, отака обширна росте, обикновенна. Але я її щогоду беру, сію, черві з'їдають і все. А отака росте, я ще отаку взяла кругленьку. Редьку. Я теж вона сіється на осінь. Ну, мене, вона там ще лежить. Я її повимала вже, але вона така вже стала більш як м'яка. Але нормально храниться. Взяла ось петунію. Ось таку. І ось таку взяла. Суміш. І таку біленьку. Я думаю, що я її посію, у неї горщики.
Інформацію про переміщення кількість у складі приміщення. Там ще у мене насіння є багато. Так, зараз посію, мабуть, помідори. Не знаю, може і рано. Але в мене завжди я жду, а потім воно так довго чогось не сходить. Це вообще. Готую собі площу на помідорі. Перегной. Це лишнє, я його ось сюди вночі загрібаю.